гардероб ось, президента. Так, такий гардероб, ось що ми хочемо. Ну, такі речі, нормальні. І ваш військовий одяг, взуття, да, а так все. Що стосується костюму того з... Ну, мені здається, костюми це ось тут. Чи є? А, вже після хімчистки, так? Да? Може бути. Чесно кажучи, я не слідкую за такими речами. І я просто зараз не використовую костюм. Це той самий піджак? Мені здається, так. Це ж символ, значить, що скоро закінчиться війна, скоро ми переможемося, так що будемо використовувати. А, тобто піджак чекає перемоги? Так. Скоріше. Та буде, все буде. Здивувати чимось тут я не можу. Ми тут звикли, вибачте, всюди вмикати світло, тому що бережемо, як можемо. Тепер це вже звичка. Ночували ви просто тут? Так. А можна подивитись? Де? Да. Ну, ладно, пішли. Тут я живу. Оце так. Є ліжко президента, і тут ви 24-25-го? Так, так. Ну і ми спускалися ще в бомбосховище. Так, а в цілому ось тут я живу. Взагалі, це можна сказати ваш дім, цей кабінет? Це мій дім, я тут живу рік.